Це перетин вулиць Незалежної України та Лобановського. Дорогу тут відремонтували на початку літа. На такі зміни майже півстоліття чекав запоріжець Анатолій Ткаченко. Чоловік пересувається лише за допомогою милиць. Ділиться, що після ремонту ходити стало не легше через великі калюжі. А ми ходити не можемо. Обходити треба болото, розумієте? Ось так проблеми такі великі в нас. Невозможно, яма. Вимагати відремонтувати проблемну дорогу люди почали років 5 тому. Нове покриття вони побачили вже наприкінці червня. Та після перших дощів у дворі утворилися великі калюжі. Їх місцеві постійно обходять іншими вулицями. Ми назвали це озеро. Це після такого ремонту, який люди чекали 50 років. Дорога не ремонтировалась. Озеро это стоит. Обойти его нельзя, потому что с одной стороны забор, с другой стороны забор. Вот, и пройти негде. Через цю калюжу запоріжанка Тамара Забіла взагалі не може вийти з під'їзду. Каже, біля виходу завжди брудно та багато води. А ще дітям складно гуляти у дворі та повертатися додому зі школи. Вихожу і обхожу дім. С другой стороны, потому что по-другому никак нельзя. Конечно, когда дожди, у нас надо обходить 10-й дорогой эту лужу. Со школы дети идут у нас, сами знаете, или по этой луже грязные приходят. Вот. Это невыносимо, конечно. Я его не объезжаю никак, потому что другого пути нету. И бывает, притормаживаю, чтобы не было брызгов. Взрослые, им негде пройти, очень мало места, но если там под окном, там очень мало места. Комунальники зазначають, проблема може критися не в якості покриття. Наступного тижня вони обіцяють проаналізувати дорожню ділянку і провести обстеження на місці. В понедельник вийдемо, візьмемо геодезію, посмотрим, в чому причина. Причина може бути в тому, що дороги ставились там, я не знаю, в які роки, в 50-ті, може бути. А наш средний ремонт включает в себя только лишь разработку асфальтобетонного покрытия и устройства. То есть мы не меняем ні ландшафти, ніякі, ні уклони. Якщо виявиться, що дорога не проблемна, а калюжі утворюються через складний рельєф, то стане потреба у вирівнюванні. Хто цим буде займатися, буде відомо після обстеження. Наталія Гурдбакіна, Владислав Ващенко, телеканал Z.